Це дуже важливо, тому що триває реформа, особливо реформа спеціальної освіти в секторі безпеки і оборони. Нам потрібно знати ваші практичні рекомендації, ваші пропозиції, ваш досвід. Нам дуже важливо, щоб все, що ви сьогодні сказали, дійшло і до президента, і до Кабінету міністрів, і до нас, як до парламентарів, тому що маємо мати добру комунікацію з вами. Це дуже важливо. Першим я пропоную надати слово пану Мірненко Володимиру Івановичу і поясню чому. У 2020 році відбувся огляд системи військової освіти у Міністерстві оборони України за участі, власне, представників НАТО. І вони змогли провести такий огляд і покласти таку, і зробити такий звіт про огляд і зробити рекомендації, що стало, звичайно, таким важливим кроком в системі реформування так спеціальної освіти в секторі оборони та безпеки. І спілкуючись з представниками НАТО, я почула від них дуже хороший фідбек щодо такого огляду і такого звіту, який вони зробили. Це на них справило досить позитивне враження, що вперше представники НАТО були присутні як експерти, як правильно сказати, як, ну, вони ж не були контролери, правильно, вони були як експерти у наших закладах військової освіти, так, в університеті, наприклад, Академія сухопутних військ імені Петра Конашевича Сагайдачного, де ще? Так, і Національний університет оборони України. І я б хотіла, щоб пан Мірненко поділився тими напрацюваннями, які були так в 2020 році, і, можливо, про перспективи трішки. Андрій Васильович Таран поставив перед нами в минулому році амбітне завдання – трансформувати систему військової освіти. З єдиною метою, а саме підвищити ефективність військової освіти. Для цього нам необхідно було провести аудит, і ми його провели, саме огляд військової освіти, але більший акцент уваги ми приділили інституційному аудиту професійної військової освіти. Нас цікавило, як здійснюється підготовка на курсах, починаючи від курсів L1 і закінчуючи курсами L4. На основі цього огляду системи військової освіти ми розробили ряд рекомендацій. Скажу відверто, їх більше 70. Зараз ми формуємо план реалізації цих заходів і запрошуємо всіх бажаючих на 17 лютого. Ми будемо в Національному університеті оборони України Івана Черняховського проводити розширене засідання керівників закладів військової освіти. І там будемо вже розкривати цей план наших заходів, що ми будемо робити і як ми будемо робити. Наступний слайд. Але для цього ми ще проаналізували всю законодавчу і нормотворчу правову базу, яка існує в Україні і також в країнах НАТО. Завдяки цьому ми визначили, що передумовами для трансформації системи військової освіти є розвиток Збройних сил здійснюється за стандартами НАТО. Необхідно створити єдину уніфіковану систему підготовки персоналу для сил оборони. Необхідно сформувати ефективну систему професійної військової освіти і інтегрувати її в державну систему освіти. Забезпечити централізовану підготовку особового складу сил оборони оперативного і стратегічного рівню. Професійна армія повинна стати школою лідерства. Також необхідно реалізувати принцип освіта протягом військової кар'єри. При цьому якість вищої освіти та професійної військової освіти повинна відповідати стандартам НАТО. Безумовно, це також тягне за собою впровадження системи акредитації вищих військових навчальних закладів. Ну і, безумовно, одним із основних завдань – це створити умови взаємовизнання дипломів або сертифікатів, які отримуються в системі професійної військової освіти, як в Україні, так і в країнах НАТО. Будь ласка, Насташ. Для цього ми вивчили, як діє система військової освіти в країнах НАТО. Зробили висновок, що в навчальних закладах НАТО освіта і підготовка здійснюється на курсах L, починаючи від курсів L1, закінчуючи курсами L5. Як правило, ці курси надають військово-професійні компетенції без прив'язки до посади, а прив'язка до військових звань. Щодо національних військових навчальних закладів держав-членів НАТО, вони мають трьохступеневу, тобто вища освіта, три складові, вірніше, вища освіта, професійна військова освіта, яка нічим не відрізняється від навчальних закладів НАТО, і також удосконалення фахової компетенції. Крім того, у них є поєднання формальної освіти, саме вищої освіти, з неформальною освітою. Таким чином, в результаті цього аналізу ми зрозуміли, що система військової освіти повинна включати три складові. Це військова освіта, професійна військова освіта
і підвищення кваліфікації. При цьому формальна освіта з неформальною повинні бути поєднані. Але постає питання, яким чином ми можемо поєднати формальну і неформальну освіту? Будь ласка, наступний слайд. І цей досвід ми вивчили на прикладі країн Балканського регіону, а саме за досвідом Балтійського оборонного коледжу. Так от, вам представлена система професійної військової освіти, яка також реалізується курсами L1, L2, L3 і L4. Цікавим є досвід реалізації курсів L3. Після закінчення курсів L3 в сертифікаті про здобуття професійної військової освіти прописується 60 кредитів Європейської кредитно-трансферної системи. І ці кредити є вже основою магістерської підготовки. Будь ласка, наступний слайд. Таким чином, після здобуття на курсі об'єднаних командувань та генерального штабу, це оперативний рівень військової освіти, військовослужбовець отримує в сертифікаті 60 кредитів ЕКТС в форматі неформальної освіти і далі йде навчатися в Латвійську національну академію оборони, де добирає ще 30 кредитів і відповідно до стандарту вищої освіти лідерське, військове лідерство і безпека отримує диплом магістра. Будь ласка. Таким чином, вивчивши цей досвід поєднання формальної і неформальної освіти, на початку своєї доповіді говорив, що система трансформується з метою підвищення ефективності. Так от ми вивчили, як реалізується ефективність в системі військової освіти держав-членів НАТО. Так от, за ефект вони беруть якість освіти, і це основне. Ми вивчили систему доктринальних документів, починаючи від політики, тобто всю ієрархію. Від політики закінчується директивою, яка саме забезпечує якість вищої освіти. І цей документ дуже цікавий. Ми приділили його вивченню велику багато часу, і він також у вас є, але не весь документ, він також є у вас в папочках. Будь ласка, наступний слайд. Так от, в цьому стандарті НАТО прописана повністю система вимірювань і забезпечення якості освіти і підготовки в НАТО. Вона полягає із 4 складових. Це інспектування, контроль якості, гарантування якості, забезпечення якості. Крім цього, є ще вимоги на кожному із етапів. Будь ласка, наступний. Але проаналізувавши нашу систему забезпечення якості вищої освіти, ми бачимо, що етапи однакові. І вимоги на кожному з етапів висуваються такі самі. Тобто, наша система забезпечення якості вищої освіти адаптована до європейських і стандартів НАТО. Наступний слайд. Також цікавим порівняння алгоритму проведення акредитації, процесу акредитації освітніх програм і навчальних закладів в країнах НАТО. Так от, особливість є в тому, що в нас, в Україні, здійснюється акредитація освітніх програм, а у них здійснюється акредитація закладу освіти, тобто інституційна акредитація. Але інституційна акредитація також передбачена в законі про вищу освіту і у нас, тобто це на часі. Наступний слайд, будь ласка. Щодо критеріїв оцінювання. Так от, порівнюючи критерії оцінювання, які існують в НАТО, і критерії оцінювання, які існують у нас в Україні, відповідно до вимог Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, встановлено, що вони однакові. Навіть у нас критеріїв більше, вони ширший спектр питань оцінюють при проведенні акредитації освітніх програм. Таким чином, можна сказати, що складова системи військової освіти, така як поняття вища освіта, вона може бути акредитована відповідно до стандартів НАТО. Наступний слайд. Відповідно до закону про освіту, для спеціалізованої освіти більш притаманно це формальна освіта і неформальна освіта. Формальна освіта, вона поділяється на рівні вищої освіти і визнається, і диплом визнається державою. Поділяється на рівні вищої освіти початковий, перший бакалаврський, другий магістерський, третій освітньо-науковий, четвертий науковий рівень. Неформальна освіта. Ми пропонуємо в неформальну освіту внести професійну військову освіту, яка буде здобуватися, яка буде надавати можливість здобувати військовослужбовцям рівні військової освіти, а саме тактичний, оперативний і стратегічний. Ну, безумовні курси підвищення кваліфікації. Наступний. Враховуючи досвід реалізації освітньої діяльності в навчальних закладах НАТО, а також досвід, який ми отримали після проведення інституційного аудиту професійної військової освіти, ми можемо сказати, що ми можемо запропонувати вам розроблену схему військової освіти, яка забезпечує мотивацію до навчання та
та реалізації навчання протягом військової кар'єри. Система військової освіти буде мати три складові. Перше – це вища освіта, друге – професійна військова освіта і підвищення кваліфікації. Навчаючись на першому рівні вищої освіти, тобто на рівні бакалавра, курсанти проходять навчання на курсах професійної військової освіти L1A, L1B. І вже випускаються і можуть призначатися на посади командира взводу, заступника командира роти. Далі, щоб стати командиром роти, він повинен навчатися на курсах L1C протягом 3 місяців. Він випускається командиром роти, а далі курси командно-штабні, курси офіцерів об'єднаних штабів оперативного рівня, курси вищого керівного складу і курси стратегічного управління вищого рівня та державної політики здійснюються вже в Національному університеті оборони України. Безумовно, ми розуміємо, що курс L2 – це курс тактичного рівня. І в перспективі, після того, як в університеті оборони ми його вкатаємо 2 чи 3 рази, він перейде до видових вищих військових навчальних закладів. Але, враховуючи те, що офіцер, призначаючись на посаду керівника органу військового управління, повинен мати диплом магістра, пропонуємо в сертифікатах по закінченню курсів L2, L3 і L4 виділяти частину кредитів, які будуть зараховуватися в формальну освіту. Крім цього, кожен курс професійної військової освіти буде поєднаний з курсами підвищення кваліфікації, де офіцер буде здобувати навики, які притаманні його уже посадовим обов'язкам. Наступний слайд. Особливістю формування освітніх програм на курсах професійної військової освіти є те, що вони повинні відповідати стандартам НАТО. При цьому кожен курс професійної військової освіти має свій процес планування і прийняття військових рішень. Що це дає? Це дасть те, що ми можемо сертифікувати потім наші L-курси відповідно до стандартів НАТО в структурах НАТО. Це дозволить видавати сертифікат, який може отримувати наш офіцер, і визнання їхніх також сертифікатів при здобутті освіти і професійної військової освіти нашими офіцерами у школах НАТО. При цьому курси L1A, L1B, L1C, L2, тобто це тактичного рівня курси, вони будуть здійснюватися в об'єднаних групах за видовою належністю Збройних сил. А вже курси L3, L4 і L5, вони вже також будуть здійснюватися в об'єднаних групах без видової належності, але вже з цих сил оборони. Це зроблено з тією метою, щоб всі військовослужбовці, які навчаються, розуміли процеси планування і проведення операцій об'єднаних сил. Будь ласка, наступний слайд. Але постає для нас важлива проблема. Проблема в тому, що необхідно створити такі освітні програми, які безумовно будуть в себе мати в складі неформальну освіту, в формальній освіті. І ці освітні програми повинні відповідати вимогам стандартів вищої освіти, повинні відповідати вимогам професійних стандартів вищої освіти, а також повинні відповідати вимогам Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, стандарту НАТО і стандартів НАТО, що регламентують процеси планування і прийняття військових рішень. Будь ласка, наступний слайд. Таким чином, реалізувавши запропоновану систему військової освіти, що ми можемо отримати? Безумовно, ми отримаємо єдину уніфіковану систему підготовки персоналу для Сил оборони. Мається на увазі курси L3, L4 і L5. До речі, курс L5. На початку його не було. Але після проведення інституційного аудиту професійної військової освіти, ми порадившись з нашими міжнародними колегами з Сполучених Штатів, з Канади, з Литовської Республіки, ми усвідомили, що отримавши військове звання генерала, це ще не позбавляє навчатися далі. Тобто курси L5 – це курси будуть стратегічного рівня, навчання стратегічного управління вищого рівня та державної політики. Так от, відповідно до наших пропозицій, ми сформуємо ефективну систему професійної військової освіти і зможемо інтегрувати її в державну освіту. Досягнемо сумісності Збройними силами держав-членів НАТО. Забезпечимо централізовану підготовку Сил оборони оперативного і стратегічного рівня на сьогоднішній день в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського. Безумовно,
професійна військова освіта буде виховувати лідерів. І тому курси Ель називаються курси лідерства. Реалізовано принцип освіта продовж військової кар'єри. Офіцер повинен розуміти, що не навчаючись протягом 5 років, він ставить свою кар'єру під сумнів. І це буде в подальшому розглядатися дуже підвищеним інтересом. Далі. Забезпечено якість вищої освіти та професійної військової освіти відповідно до вимог стандарту НАТО 075-2007. Створено умови для акредитації військової освіти в вищих військових навчальних закладах, а саме поєднання неформальної з формальною освітою в якості розробки освітніх програм. Ну і безумовно останнє, це будуть сформовані передумови взаємовизнання сертифікатів, якими навчаються в нашій державі і за кордоном. А які зараз у вас перешкоди на шляху до досягнення поставлених результатів? Конституційні, законодавчі? Ми подаємо зміни до закону про освіту і про вищу освіту. Безумовно, цей процес дуже тривалий в часі. І ці зміни будуть вноситися в термінах, а саме тактична, оперативна і стратегічна освіта. На сьогодні ще в законі прописано тактична, оперативно-стратегічна. Тобто після того, як ми переходимо на рівні військової освіти тактична, оперативна, стратегічна, безумовно, ми повинні переробити всі решту законодавчих документів. Але ми не можемо їх провести далі, тому що сам термін професійна військова освіта, він новий, його немає. І от у нас буде пропозиція, безумовно, до народних депутатів, до Комітету з питань національної безпеки, оборони, розвідки, те, що внести зміни до закону про освіту, а саме в статтю першу, внести визначення терміну професійна військова освіта і в спеціалізовану освіту, де ми будемо говорити вже про тактичний, оперативний, стратегічний, який здобувається на відповідних курсах професійної військової освіти. Далі ще одне є проблемне питання. Проходив громадське обговорення закон про освіту дорослих. І там в цьому законі про освіту дорослих чітко прописано було зарахування кредитів із неформальної освіти в формальну освіту. І в тій інтерпретації, яка була прописана там, було наголошено, що не менше 50% від магістерської програми. Безумовно, нас це влаштовувало. Чому? Тому що для того, щоб була мотивація навчатися, ми на курсах Ель-2 даємо 20 кредитів, на курсах Ель-3 даємо 40 кредитів, запускаємо його в магістерську підготовку, там він отримає 60, і от стандарт вищої освіти по 253-й, 254-й спеціальності дає 120 кредитів. Тобто наш влаштовує ця цифра 50% від магістерської програми. Але на сьогодні є інформація, що цей закон не буде винесений, а буде постанова Кабінету міністрів, в якій вже є перша пропозиція, це 10% зарахування. Тому ми зараз будемо працювати з Міністерством освіти і науки для того, щоб, можливо, пішли нам на зустріч і для спеціалізованої освіти все-таки прописали 50%. От навіть у вас іде зміни до статті військово. Але в наш силовий блок він різнорідний. Ми, наприклад, не військові, ми специфічне вимогове навчання. І в нас часто виходить так, що вносяться зміни, і який-то сегмент силового блоку випадає. Нам треба визначення одне єдине для силового блоку законодавчо. Якщо воно прописано, значить стосується всіх. А далі йде вже специфіка по напрямку. Це одне питання. Друге питання, ми його вже піднімали років, наприклад, 15 назад. Це прив'язка, ми йдемо в загальнодержавній системі освіти. Так. Ну от, наприклад, для керівника закладу освіти 10 років підстажу. Якщо порахувати наше проходження служби, то 10 років підстажу, щоб він набрав, це він буде або постійно в закладі освіти і не мати практичної підготовки, або він матиме гарну практичну підготовку в частині, але він в заклад освіти не зможе попасти і пройти по конкурсу і так далі. Ми довго по цьому питанню дискутували з нашими колегами от з Литовської Республіки, особливо от зі Стасісом Павлунасом. Ми постійно обговорювали, яким чином вирішити це питання. Так от, в перспективі планується зміна організаційно-штатних структур в вищих військових навчальних закладах, і це прописано в указі президента, річна програма комісії під егідою Україна-НАТО, яка вийшла в травні місяці минулого року. Так от, зміна організаційно-штатних структур буде передбачати. Перша складова – це вища освіта, і ми тут знаємо, які умови
виставляє нам Національне агентство забезпечення якості вищої освіти для того, щоб акредитувати освітні програми. Ми чітко знаємо по групах забезпечення, про проектних групах. Ми знаємо, який план на 3 роки у нас є вступників, випускників. Тобто тут ми можемо плюс-мінус порахувати, скільки нам треба науково-педагогічних працівників. Але цікавим є факт той, що в системі професійної військової освіти, науково-педагогічні працівники, по суті, не потрібні. Там повинні викладачі-інструктори. Так от, враховуючи те, що зараз в Міністерстві оборони у нас вийшов каталог відповідних спеціальностей і вже прописано курси L, магістра і рівня знання англійської мови, зараз буде зміна грошового забезпечення. Тобто вже буде прив'язка не до посади, а до військових звань. Що це нам дасть? Нам дасть проводити ротацію. Тому, безумовно, викладач, інструктор на курсах професійної військової освіти, там не треба педагогічного стажу. Там чітко буде визначено, що він повинен раз на 5 років, це кращий фахівець, там, наприклад, механізованої бригади або десантно-штурмової бригади. Його визначають, він приїжджає в вищий військовий навчальний заклад і, починаючи від курсів L1, закінчуючи курсами L2, він проводить в видовому вузі підготовку. Ну, на сьогоднішній день я нікого не відкрию таємницю. Підполковник, да, от, Національна академія сухопутних військ, віком близько 40 років. Ну, пересуватися по танку, вибачте, для нього вже тяжко. От. Тому і от такий нюанс, як залучення все-таки молодих офіцерів в вигляді інструкторів для того, щоб проводити заняття. Тому і сама система, і структура буде формуватися. Це основна складова, це вища освіта, професійна військова освіта, ну а далі це уже штаб забезпечення. Руководитель через 5 чи 6 років вже не бачить, що у нього в організації відбувається. Он уже становится такой, знаете, он думает, что все знает, все умеет и своих ошибок уже не замечает. Так что, если мы говорим о законе, так, надо просмотреть, чтоб можно было ротировать или менять руководителей на всех уровнях. Например, у нас написано, что генералы на одной позиции может быть 5-6 лет, не больше. Так что это все надо комплексно. И еще, в многих странах НАТО прописано, что военная подготовка или профессиональная военная подготовка немножко, как бы так сказать, изъята с, военной, с высшим образованием. И много обязанностей дано министру обороны. Он регламентирует военную подготовку в военных учебных заведениях. Он устанавливает прием, ротацию, назначение персонала и так далее, и так далее. Это в рамках закона. Это позволяет министру и главнокомандующему назначать людей, самых опытных профессионалов, на те посадки, которые нужны для выполнения поставленных задач. Это сектор обороны, а сектор безопасности, мы говорим сейчас шире, не только про министра обороны. Мы должны понять, что от уровня Л-3 начинается объединенная операция. Вы должны понять, что это не только в операциях, вот то сейчас происходит, но тоже надо иметь в виду и Crisis Response Operations. Это кризисные, потому что если случится какая-то авария, да, так участвовать будет не только армия, будет участвовать все подразделения, которые входят в состав вооруженных сил. И пограничники, и НДЮ. И с этого уровня уже надо, чтобы все разговаривали, понимали на одном языке, чтобы не было разных понятий, как принимается решение на операционном уровне, или какая стратегия должна быть на стратегическом уровне. Так вот эта пропозиция, что есть, чтобы у нас L3 все подразделения, которые входят в состав вооруженных сил, должны учиться в одном. Тактический уровень L1, L2 – это такой уровень, где все организации могут управлять и принимать решения, и создавать обучение так, как им нужно.
тактический уровень. Это тактический уровень, где больше всего нужно навыки, да? Не знания, а навыки. Это просто офицеры, сержанты, солдаты должны выполнять те стандарты, которые нужны. Они не принимают решения. У нас еще называют, что руководители у нас руководят людьми или организациями. Так L1, L2 или тактический уровень – это руководство людьми. А L3 уровень, L4 и так далее – это уже руководство организациями. И есть немножко разница – руководить людям и руководить организациям, где администрация и так далее, это политика и все остальное. Я буду представлять підрозділи науково-освітні підрозділи Служби безпеки, як Національну академію Служби безпеки України, так і Інститут підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України. Потрібно насамперед сказати, що наші підрозділи, і ПЮК, і Національна академія, вони як керуються фактично базовими принципами підготовки спеціалістів, які задекларовані і використовуються в спецслужбах іноземних країн. Країн НАТО, країн Східної Європи, інших. Відповідно, є певний симбіоз і є певні допрацювання, які враховуючи на той наш пострадянський характер. Загалом, що це підтверджує? Підтверджує те, що близько 1800 слухачів ми щороку перепідготовку здійснюємо, і лише 800 курсантів ми навчаємо, починаючи на базі середньої освіти. Тобто ключові там, 2/3 здобувачів освіти – це саме перепідготовка, як і в класичних навчальних закладах освітніх, спецслужб країн НАТО. Це насамперед хотів би заторкнутися. Слід відмітити про якість освіти свідчить той факт, що до нас на стадії підготовки підбору кандидатів конкурс 8 осіб на місце, тобто що свідчить про достатньо високу якість освіти. Я переконана, і колеги з академії переконані, що потрібно це робити з 17 років, тому що це є світогляд певний, кажу по собі, по своєму досвіду. Щоб я потім не закінчувала, військовий інститут залишився настільки, що немає навіть мови. Це база, без якої нікуди я не могла далі рухатись. От і треба зараз знайти ту золоту середину. Запропонуйте, будь ласка, які у вас аргументи. Тіся, по-перше, наприклад, з Румунії в Національній академії розвідки, Національна розвідувальна академія є три бакалаврських програми, які беруть дітей після середньої школи. Це як просто приклад, коли одне з країн НАТО. Це перше. Тобто друге, до того, що є країна НАТО, яка бере дітей? Так, саме після середньої школи. Це перше. Це перше. По-друге, ми провели аналіз з нашими підрозділями по роботі з особовим складом, і жоден з випускників, які підбиралися на базі середньої школи, протягом першого-другого контракту не припинили навчання. Тобто, наскільки максимально мінімальне розірвання контракту про проходження військової служби серед здобувачів, саме які підбиралися на базі середньої школи. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що перше, наші регіональні органи підбирали якісно достатньо своїх потенційних здобувачів освіти, це перше. По-друге, те, що протягом навчального періоду, за ці 5 років, в них все-таки ідейні, патріотичні і моральні критерії перевагу надавали саме патріотичним, а не кошторисним, фінансовим і тому подібне. Зрозуміло, що ми не можемо конкурувати з іншими спецслужбами на кшталт НАБУ, ДБР чи інших, де заробітна платня в рази більше. Але саме якраз оці критерії, це буквально свіже, буквально декілька днів тому ми зробили аналіз повністю за роботу за останні 10 років і з'ясувалося, що максимально, мінімально взагалі відсутнє. Перший контракт взагалі відсутній, по-другому контракт там одиниці. Тобто це якраз і свідчить про те, що ми виховуємо, це симбіоз практики і освіти. Тобто ми імплементуємо, враховуючи те, що ці два підрозділи є єдиними контррозвідувальними навчальними і освітніми установами, то ми виховуємо якраз починаючи з морального, патріотичного виховання і закінчують імплементацію практики в освіту і освіти в практику. Тобто наші дослідження і робота, вона максимально імплементована. Кожен рік після закінчення першого року навчання курсант проходить стажування в тому чи іншому підрозділі, яке його направляло і підбирало для роботи. Тобто він після кожного року протягом місяця ще настажується. І це підвищує якість. Тобто не просто навички, а якась компетентності, розвивається компетенції. Не лише освітні, а й практичні. І коли ми виходимо на здобуття магістерського рівня, це саме вже свідчить про те, що вже людина сформована, що вона ідейно, патріотична,
Ну, я вже не буду казати про специфічну умови, в яких ми зараз військової агресії, інформаційної і гібридної війни знаходимося. Тобто важливість цих існування саме цієї форми і існування системи освіти в системі Служби безпеки України. Станом на 2018 рік видатки Академії Служби безпеки, взагалі системи освіти Служби безпеки становили 3,1% від видатків на Службу безпеки. В 2019-2020 – 3% і в 2021-му – 2,1%. Тобто ми півтора... Це про зменшення, зменшено півтора рази порівняння з минулим роком зменшені видатки на Національну академію. Перше, друге. Ми зараз це там відображається на якості. Це відобразиться на якості однозначно цьому, тому що ми зараз ведемо перемовини там з представником, з керівництвом профільного комітету. Нас підтримує профільний комітет з питань освіти, науки і інновацій. Профільний підкомітет комітету. Тобто вони ми була на тому тижні робоча група по збереженню спеціальності права 071 для. Тобто це відобразиться на якості чому? Ще й серед того, тому що ми зараз ведемо роботу з безпековими структурами, з хочемо започаткувати таке приватно-державне партнерство щодо поліпшення якісного рівня. І зараз тотально переглядаємо кадри, посилюємо. Зараз у нас вже тільки лише близько 20-30 докторів зараз проходять перевірку. Спецфонд говорить, так? Так. Спецфонд, щодо спецфонду, для порівняння, от у нас зараз спецфонд 12 мільйонів гривень. Для порівняння в Академії МВС 100 мільйонів гривень, Київському національному університеті Шевченка 300 мільйонів гривень. Тобто це просто не фінансовий аспект, це просто цей. А враховуючи всі позитиви цього, то однозначно. Тим більше хочу наголосити, що ми підтримуємо саме проєвропейського зразку, тобто в нас 2/3 це перепідготовка і підвищення кваліфікації, і лише 1/3 це виключно перемога з першого. І вони саме головне, що вони фактично є стовпом. Тим фундаментом, на базі якого формуються ті підрозділи контррозвідки, захисту національної державності, інші слідство, тому що вони найбільше рівні. Якщо за Харків, то за Харківську академію найкраще, який я особисто закінчив, тому якщо за Академію ЗБУ, то тут якраз контррозвідувальна складова, захист, боротьба з тероризмом і тому подібне. Тобто це такий симбіоз, і саме головне, хочу наголосити, ще раз хочу повторюсь, що це симбіоз практики освіти і освіти практики. Тобто це ми ростемо. Це не і на це один з прикладів. Інший приклад те, що якщо ми зараз почнемо виключно переорієнтуємось на здобуття на магістратуру і на базі бакалаврського чи магістерського рівня, то зараз, наприклад, на ті кошти, на ті грошове забезпечення, яке ми зараз отримують працівники, молоді, там лейтенанти, тому подібне, ми просто з питань кібербезпеки, з питання юридичних кадрів слідства, ми просто фізично їх не маємо. Для порівняння, наприклад, слідчі в системі Служби безпеки отримує близько 22, можливо, навіть 20 тисяч гривень. Слідчі в системі Державного бюро розслідування отримує від 70 до 96 з надбавками. Тобто, про що ми мову ведемо? Ми не підбитуємо, ми не наберемо фізично цих спеціалістів. А ми їх ростемо роками, так само, як і наші колеги з Академії ВС. Тобто, це система. І хочу наголосити, що наша структура, кажуть, молодша, ніж держава, тому ми абсолютно орієнтуємося на проєвропейські зразки. Звичайно, зараз корелюємо свої виклики, розвиваємося і підбираємо, покращуємо якісний технічний рівень, є певні домовленості, тому і, до речі, в академії започатковано міжнародне співробітництво з профільними вищими навчальними закладами країн спецслужб НАТО. Що стосується попереднього питання, там буквально секунду скажу, щодо актуалізації так званої знань викладачів, які викладають прикладні дисципліни. У нас також є відповідний указ президента в закладах вищої освіти фізичного мови навчання, згідно якого певна кількість особового складу може бути відряджена до закладів вищої освіти системи УВС. Це 7 навчальних закладів вищих, які навчають відповідно для потреб Національної поліції і Міністерства внутрішніх справ. Буквально минулий четвер, здається, прийнятий законопроект, зараз чекає на підпис президента, про те, що поліцейські, які відряджаються до зазначених закладів вищої освіти, повинні раз в 5 років пройти так звану актуалізацію, тобто повернутись в підрозділ поліції і пройти відпрацювати мінімум 6 місяців. Тобто для того, щоб не втрачати знання, це питання піднімалося, і не засиджуватись, от, працюючи суто теоретично. Це добрий практик, його відібрали, відрядили для того, щоб він свої знання масштабував, роздавав людям, поділився ними так. Але з часом відбувається такий певний, скажімо так, відсутність свіжих якихось технологій, практики. Це прикладна складова, як правило. То от такий законопроект прийнятий, і поліцейський такий буде
повертатися в підрозділ, в свій, в інший, це байдуже. Тобто для не того, менше що... півроку, а максимум є чи немає? Ні, максимум просто немає. Він може працювати, так. Да. Але через півроку це мінімальний термін встановлений, він може звернутися з проханням повернутись назад до закладу вищої освіти. Тобто ми не втрачаємо. За ним місце зберігається у закладі? Право, так, да. Він, да. Він може бути. Тому що це місце воно фактично регламентується указом президента України, який забезпечить квоти відповідні на кількість особоостав, які може бути віддані. І, да, і фактично особа актуалізує свої знання, практичні навички, і може це свіже, це актуальне саме знову викладати. Ми не втрачаємо таким чином кандидатів докторів, науковців наших. У нас практика трохи інша, тому що у нас перепідготовка йде там, 6-місячна, 3-місячна, там, коротші курси підвищення кваліфікації. Тобто у нас близько 120 потоків з різними напрямками, починаючи від оперативно-технічного забезпечення і закінчуючи там візуальним спостереженням, тобто такими класичними оперативно-шукову діяльність навки. Тобто у нас трохи інша специфіка. Ну, в поліції інша специфіка, в них виключно правоохоронні функції. У нас такі безпекові спецслужби, контррозвідка, тому ми, у нас більш динамічніше, у нас у них класичні курси, у нас їх вони коротші, але їх більше і вони динамічніші. Після школи може прийняти у свою так спеціалізовану вищий навчальний заклад дітей, які потім стали там, наприклад, спецслужбістами. Інші країни НАТО по-своєму. Чи я можу зробити висновок, що немає єдиного стандарту і кожна країна вирішує, і в даному випадку для України це теж можна застосувати? Я тільки можу сказати, що кожна країна сама вибирає, як її готувати своїх спеціалістів. Но завжди треба зрозуміти, що ресурси людські і інші інші мають важливу роль. И все страны стараются объединить и поравнять все-таки, какая специализация и какие навыки нужны для каждого специалиста на определенном уровне. И как обычно, на тактичном уровне, я скажу так, на уровне бакалавра, да, многие страны имеют определенный, но на высшем уже оперативном и стратегическом уровне они соединяются. У них нет отдельных учреждений. Мы можем понять, что, конечно, наверное, военное подразделение не может готовить специалистов, которые нужны да, тактическом уровне, они могут себя готовить. Но на высшем уровне уже оперативный, стратегический уровень, там уже нет тактики, там уже есть решение принятия, синхронизация, политика даже да, определенная. Они должны уже учиться вместе и понять, как действует государство, как вооруженные силы и так далее. Якщо кажемо про систему освіти служби зовнішньої розвідки і про наш вищий навчальний заклад, він на 99% займається підвищенням кваліфікації та перепідготовкою. У нас є дві магістерські програми, але вони знову ж таки закриті і лише для діючого составу, жодних бакалаврських програм. Ми працюємо, скажімо, самі на себе, на 90%. Десь підвищення і перепідготовку проходить десь близько 700 осіб внутрішнього складу, і десь 300 осіб ми працюємо на сектор безпеки. Які є проблеми на сьогоднішній день, про що можна було б сказати, якби в законі розширити більш детально і глибше оцей розділ для вищих навчальних закладів зі специфічними умовами, це було б непогано. Тому що воно десь є. Щось написано в постановах Кабміна, щось написано, ну, в законі в самому. Ну, тобі ж недостатньо. В чому проблема? Дуже слушна ідея про викладачів-інструкторів. Це саме для спеціальних кафедр, для наших внутрішніх кафедр, які викладають спеціальні дисципліни. Це було б дуже непогано, якби це в законі було б зазначено. При цьому, да, зберегти позицію Міністерства освіти, щоб викладачі, науково-педагогічний склад кафедр загальних вимоги для них повинні залишатися. Ну, скажімо, але на сьогоднішній день по якості все це жодних проблем немає. Але, скажімо, викладачі-інструктори, це таке було б досить прогресивне, нове, і воно було б корисно. А скажіть, а чого закриті дві програми магістерські? Ні, вони не закриті, вони внутрішні. Ми, внутрішні. Вони не відкриті, ми не добираємо зовні, з числа співробітників, які...
Да, у нас іде підхід такий, що до нас приходять вже люди з магістерською освітою. Ну, да. І по своїй специфіці вони проходять різноманітні курси підвищення або перепідготовки. При цьому є дві магістерські програми для технічних спеціалістів і для оперативно-розшукової діяльності, скажімо так, або розвідувальної діяльності.